Взагалі, те, що дивіться, які є питання у автора-авторки кейсу, більше не про цю ситуацію. Взагалі, про те, що взагалі робити з негативними відгуками, взагалі робити з непродуктивними стосунками. Тобто, що робити далі? У мене з'являється таке відчуття, що питає автор-авторка. І я б тоді якби розвернув би цю ситуацію. Ми говоримо про це, наче це погано. Ну, це точно неприємно. Проте, а що добре? Для мене, якщо, наприклад, ми знаємо, що бувають такі випадки, до цього треба готуватися. Яким чином? У мене питання було б таке наступним. Наприклад, а чи є у публічному просторі, чи ти просиш клієнта, чи вони це роблять, чи ти якось сам, чи сама працюєш над тим, щоб у публічному просторі з'являлися позитивні відгуки про тебе. Тому що якщо вже є така атмосфера позитиву, ти те, що можна сказати, створюєш свій особистий власний бренд, так? То тоді, коли з'являється крапелька в цьому океані позитиву, вона лише підтверджує, що це якраз все окей. Ну, що ти нормальна людина, жива, що ти не робот, що ти не там, це нормально стає. Тому що в цілому фон, і в цьому фоні навіть можна не очікувати те, що хтось помітить це, якщо постійно ми продовжимо робити роботу над тим, щоб посилювати свій позитивний образ на ринку. Це раз. Другий момент, те, що я б зробив би, наприклад, наступного разу, коли б я робив би контракт з наступним клієнтом. Я би сказав, слухайте, ми зараз підемо з вами в роботу. Попрацюємо, а потім ви напишете, що я галімий коуч, і що я взагалі нічого не робив, і таке інше. Да? Чи як? І зазвичай, коли ми на початку це робимо, людина каже, та ні. І тут дуже важливо сказати, так, а які бувають моменти, коли, наприклад, ви не напишете так, чи напишете? Що це може бути? І це тоді якраз ми можемо що зробити? Ми можемо якраз проговорити певні очікування між нами. Що буде правдою про те, що ми допрацювали чи не допрацювали між нами в нашій роботі. І тут якраз це що означає? Дивіться, це початок роботи з певними, можна сказати, запереченнями чи негативними відгуками на самому початку роботи. От у мене такі от є ідеї, і взагалі, як вам цей кейс, як вам взагалі, у нас наче з'явилася така, знаєте, генеральна лінія сьогоднішнього епізоду, це стосунки між і контракт між клієнтом і коучем. Та, блін, знаєш, продовжують доганяти якісь ідеї, дуже круто ти давай. Сказав. Той імідж, який я транслюю про себе в своєму маркетингу. Чи не приваблює він часом любителів легкої наживи? Я маю на увазі любителів коучингу, за яких коуч має працювати, так? От, чи любителів успішного успіха, так? Як я себе позиціоную? Це один момент. А інший момент, коли клієнт дійсно не саботує свої дії, можна, щось ти мене наштовхнув, Ігор, тільки на то питання, можна його спитати, як ти хочеш, клієнт, щоб я себе вела як коуч, коли ти не хочеш там іти з токсичного середовища. І він вам підкаже, так, ми ж тут заради клієнта, а не заради своїх там амбіцій. От, кейси шикарні, мені дуже зайшов сьогоднішній випуск, скажу від себе, було корисно, хлопці, продовжуйте. Що було ключове для тебе, якщо ми може би, давай спробуємо перші чи остаточні висновки зробити, ти і потім Віктор, що було ключовим сьогодні, що які от думки, ідеї, інструменти? Нова думка, якої раніше не було, яка прийшла сьогодні, це те, що велику кількість запитів на супервізію резонно коучу, прям своїм клієнтом, не супервізору нести, а прям клієнту. І це буде дуже пряма комунікація. Віктор сидить, дуже багато чогось записує, велика напружена робота, внутрішня ідея. Все не треба, Віктор, виділи ключове. Але так, можливо, три ключових моменти максимум. Слухай, перше, там не то, що
Я, в мене внутрішня звірка щодо того, що ви кажете відносно того, що, що в мене є, і скільки там інкрементал додатково, да, там якісь ракурси, і по цій звірці все, все окей. Да, тобто не було щось такого, що я прям нічого не бачив, було в сліпій зоні, і для мене це фух, ну все норм. Друге, це знову ж таки трошки воно засипається попілом, питання, чи мій це клієнт, да? І чи можу йому допомогти. А третє, це про, ну, те, що ми говорили, червону лінію, про контрактування як процес, постійний процес, спільний. Да? Про такі партнерство в дослідженні і в допомозі клієнту ставати більш усвідомленим, більш дорослим і більш відповідальним. Я вважаю, що це моя задача коуча, саме в цьому клієнту допомогти. І це дійсно класна точка поговорити про клієнта через призму цієї ситуації, наскільки він свідомо і доросло поводиться у наших відносинах.